Птичка невеличка, та й по полю вже літала. Звідки ти родом? Максим, ти ж все це знаєш. А глядачі не знають. Я родом зі Сходу, з Приазову. Жила між двома таким, ну, те, що відомо, це Маріуполь і Бердянськ. От, всі знають ці міста. А я з села між цими двома містами. Жила на кордоні між Донецькою і Запорізькою областю, чи Донецькою. Так, я вибачаюсь, я зараз війду для того, щоб в амплуа. Так, це село, яке знаходиться на межі між Запорізькою і Донецькою областю. Але це Донецька область, тобто я донечанка. Донецька. Я поняв. А хто ти за освітою? Я біолог за освітою. Біолог за освітою. А в дитячі роки ти музикою не займалася? Чи займалася? Я взагалі музикою ніколи не займалася. Я займалася співом в основному. Так, в дитинстві я співала трохи, але це був поп. Ну, тобто все, що діти співали там. «Вітер з моря дує». Це було так. Просто в школі? Чи це в школі, це просто в школі була викладачка, яка, я їздила там на якісь конкурси обласні, але це естрада. Це була естрада, до народного ніякого відношення не мала. Можливо, останній рік я долучилася до народного хору. Ви розумієте, який це був народний хор, це були пісні а-ля... Народний хор там, в Маріуполі? Так, в Маріуполі, так. У нас був сільський хор, не в Маріуполі, в селі Дем'янівка. Це село Дем'янівка, так. І я там трохи співала. І ми їздили теж навіть. Гастролювали. Але це були такі пісні, їх важко назвати якоюсь. На звіт області їздили? На звіт області по дев'ятому, по пісням воєнним. Знову такими звіти їздили. Тобто, а щоб я співала автентику або якусь таку традиційну, справжню традиційну музику, такого не було. А як біолог за освітою прийшов до фольклорного співу? Це складно пояснити, але насправді в мене з дитинства була тяга до всього традиційного народного, я це просто ще не, цього не, а звідки тяга? Не знала. У мене мама, з Черкащини, батько з Приазову, але вони україномовна, свідома сім'я, яка вона дотримувалась певних традицій, і говорили ми українською мовою, але це, звісно, був суржик, ми називаємо його південно-східний діалект. Так. І потихеньку я тягнулася, я дуже тягнулася до традиційного, до українського. І із-за того, що цього було не в достатній кількості для мене, тобто мене тягнуло із-за ізбитка, із-за нестачі. От, і було таке радіо «Промінь», воно і зараз, напевно, є, так? Є. В нас його потім перекрили, але це було єдине джерело української музики сучасної. Я звідти чула Тартака, Танка, Дахабраха. Перший раз почула з «Проміння» концерт Троїцького. І я сказала, о боже, що це таке? От, а потім мене проперло. І це було таке джерело. Для мене. А коли я потрапила в Київ, я вчилася перший рік, дуже сумлінно вчилася на біолога. На біологічному, так. Але співати мені хотілося. Університет Тараса Шевченка. На ВДНХ це було. От. І я дуже сумлінно вчилася, але я відчувала, що мені треба ще кудись. Мені треба співати, мені треба якісь тусовки. Я, звісно, тиць кудись там якось пробивалася, волейбол грала,
журналістикою почала займатися трохи, фотокарткою саме. От. Позаштатним репортером я була якогось сайту, не пам'ятаю якого. Волейбол, фотограф, так, я біолог. Це тільки початок. Я зрозуміла, що мені треба співати. Я пішла в університет Дніпро, а це академічний спів. Я сказала, фу-фі, це не для мене. Ну, тобто, я не знаю нот, я не зможу з партітури це все прочитати, проспівати. І знову заглохла це моє внутрішнє бажання співати. А потім я взяла участь в якомусь конкурсі університетському, про це «Арт-Сузір'я» було так. І я там щось виграла, я не пам'ятаю, що. Ти співала народну пісню? Я взагалі не пам'ятаю, що я співала. Здається, народне. Щось народне, так, так. І до мене підійшла дівчинка і каже така, а ти не хочеш в «Роксоланію»? А що таке «Роксоланія»? І все, і з цього все почалося. Тобто це для мене, я прийшла в цей гурт. Гурток, я навіть зараз пам'ятаю, таке затхле повітря підвального приміщення, і цей запах, і в цьому повітрі, такому густому, літають ці традиційні мелодії. Це «Жовтий корпус», інститут філології. Так, так, інститут філології – це підвальне приміщення, ага. Де займалася Роксоланія. І я заходжу, і я не можу зрозуміти, що відбувається взагалі зі мною. Це були неймовірні почуття, я навіть зараз пам'ятаю. І найперші пісні, які вчили дівчата, які я почула, це були весільні пісні Чернігівщини з гуканнями, пронизливі, неймовірні, які просто мені лишили. Ну, реально це був вибух. Вибух над нової зірки для мене. І звідти почалося взагалі все, чого я досягла в житті, все почалося звідти саме. Це ти вже на якому курсі була? Це був другий курс. А, другий курс. Тобто перший курс я собі навчилася, в другому курсі я почала. А в Роксоланії ти в когось вчилася чи просто так от? Я прийшла як вільний слухач, мене дуже тепло прийняли. Я дуже дякую викладачам і взагалі групі, з якою я займалася. Я була не одна, була ще одна дівчинка. Але вона недовго ходила, Наталя Дебич. І мені не було сумно. Тобто, це що, твоя кума чи ні? Ні. Моя кума якраз з Роксоланії, вона якраз була на тому курсі, до кого я ходила. Про неї потім. І я ходила, слухала, ми познайомилися, і я відчула себе повноправним учасником. Хоч я не відвідувала пари, я не слухала всю ту теорію, яку вивчали в цьому університеті, тобто на цій кафедрі. Але я потихеньку все це якось десь хапала, слухала розмови, потім були експедиції. Пам'ятаєш свою першу експедицію? Куди вона? Ні, я не можу взагалі пригадати. Я щойно. Як? І в мене кожна експедиція була крутою. Я пам'ятаю свою першу експедицію, коли я поїхала сама. Мені здається, це була якраз і перша моя експедиція. Я поїхала і зібрала рюкзаки. Ти сама собі протирічиш? Ні. Ну, я кажу, я пам'ятаю, коли я сама поїхала, без нікого взагалі. Тобто я зібрала рюкзак, це я чітко пам'ятаю. Це була Полтавська область, село десь Калина. Калина, здається. Щось, от десь. А що ти саме в те село поїхала? Я шукати калину? Так, папоротівці шукати. Ці папори. Тобі хтось порадив туди поїхати? Я не пам'ятаю. Мені хотілося на Полтавщину, я з Крачківка, і в мене якось так все це переплилось. Я почала якось там моніторити. І навіть дзвінки в мене були. І я прийшла, приїхала в це село, це було так, важко було дістатись туди, і в мене ще був величезний рюкзак, я думала, що я буду ночувати в палаці. Що я приїду туди. Ти ще палатку собі? Так, да, я взяла ще з собою палатку, і в мене був такий бойовий настрій. Ось, я приїхала, і перше, що я спитала, звісно, там, першу пересічну людину, у вас тут співають. Хто у вас тут співучий? І пішла туди до хати. Мені, звісно, було ніякого, тому що я не знана була в цій справі, і кожен мій крок був трохи незграбний. Але потихеньку, побачивши одну бабцю, а бабця: «О, зараз я тобі розкажу». Тобто я зайшла в хату, мене тебе впускають в свою оселю і тебе впускають в своє життя. Це настільки щиро і неймовірні ці відчуття, що тебе приймають як онуку, як свою, її Богу. І
Потім, та зараз ми зберемось, зараз я всім позвоню, ми зберемося у клубі, пішли в клуб. Тобто, з диктофона, я кожне слово записую. Це в якому році було приблизно? Чи ти теж не пам'ятаєш? Можливо, десь ще 9-й, ще 8-й рік. От, і я щось записала, не скажу, що це була якась крачківка, там це. Тобто є там пісні цікаві були, Колискова дуже гарна, я пам'ятаю. А потім експедиції були з музею Івана, як сказати, з тусовкою музею Івана Гончара. А як ти познайомилася з тусовкою музею Івана Гончара? Дівчата, які були в Роксолані, вони тусили тут. Це Наталя Хоменко і Мирослава Вертюк. І вони нас такі, давайте сюди там якась там вистава, пішли там якийсь концерт. Ми постійно нас туди тягали і якось ми сюди влилися. А потім сформувався ненадовго, звісно. Гурт, ми не придумали назву, гурт музею Івана Гончара. От. І там було двоє хлопців і дівчата. А що ви співали? Співали ми черкаські пісні села Леп'ян, села Леп'янка. Це село село Івана Гончара. Так, і це класні пісні були. От, наприклад, зараз можеш щось пригадати? Якщо я не помиляюся, саме ця пісня звідти. Це з Веснянки, Купальські, мені найбільше запам'яталися. Зараз. Да випустила соловейка, та випустила соловейка, тепер його не споймаю. Да тепер його не споймаю. Ну, вона не така лірична, я просто сама співаю, вона така бойова. Така. Так ти має вирішити, не бійся. Да випустила соловейка, да випустила соловейка, тепер його не споймаю. Я не співала, тому я пам'ятаю. Ти співала в Роксолані. Співала, а потім тобі запропонували бути вокалісткою. Так, був такий фолк-рок гурту Дрим Бададзе. Ні, розкажу, зайду трохи раніше, що передувало ці події. Я поїхала на Червону Руту. Та є такий фестиваль, він ще існує. Тоді якраз було 20-річчя цього фестивалю. Ну, для мене це було взагалі, о Боже, Червона Рута, я ж знаю щось таке прям помпезне про Червону Руту. Насправді цей фестиваль доживає своє, на жаль. Ну, хай на мене не ображаються організатори, але такої помпезності, звісно, як тоді, коли я була малою, і я дивилася ці репортажі, коли в тебе там всередині все переверталося, оу, Тартак, йоу, там, що він там співав. От, і я поїхала з народними піснями. Я взяла просто уривки, порізала деякі пісні і на них поставила пісню. Це був куст, тобто пумц, тутумц, тумц. Я співала там. Ого, я ме воле, я велико волігеся. І тут такий двіж. Ну, до мене тоді просто так тянуло до цього. І там ще декілька пісень. А, це ж ти нещодавно в Фейсбуці виставила. Так, я це думаю, а, треба згадати. І вони, це саме ця пісня була. От, і «Мескаліто» гурт називається, здається. Да. І вони помітили мене, я була здивована. А там я познайомилася ще з одним гуртом, який мене запросив до себе в Запоріжжя співати. Що це був за гурт? Гурт «Серце всіх рік», потім вони перейменувалися «All Rim». «Серце всіх рік». Та, це був інструментальний ансамбль. Мені почувалося «Серце всіх рік». От, і на Червоній Руті я познайомилася з дуже багатьма людьми, талановитими, цікавими, і в мене з'явилися зв'язки. Це дуже важливо. Тьорки вирулюють. Так, я познайомилася там з Ольгою Дібровою і ще з багатьма вокалістками, які потім брали участь у всяких «Голосах країни», перемагали там в «Ікс-фактори», в всяких проєктах. Тобто це класне зборище було саме талановитих людей. І от Ольга Діброва, дуже класна співачка, вона співала в «Гарчице», потім був гурт «Двоє», от, і зараз в неї сольний проєкт. Вона тоді грала на той час у кавер-бенді разом з хлопцями, які грали в «Дрим від Азизі». І вона каже: «Олька, прийди, ти ж
ти ж можеш завалити. Така, у, клас, типу, я Dream люблю. А я знала всі пісні на пам'ять просто. Mm-hmm. От, і нещодавно була в них на концерті, і така приходжу, ну, я прийшла і зразу заспівала все, що мені сказали. Ну, і хлопці такі, о, нормас. Ну, я не скажу, що я круто співала на той час, ну, я не скажу, що зараз я круто співаю, я вчусь. От, і тоді мене взяли, я не знаю, здається, когось більш нікого не слухала. Мене це так бісило, блін, мене просто так вибрали, ні з ким не порівнюючи. І потім було 5 років з Дримбою до Дзиби. Ти співала 5 років? Так, 5 років. У Дримбі? В Дримбі, так. А тепер заграй у Дримбі. Це карпатське? Так. З ритмом треба працювати. Я, ну, вона така слабенька. Така, ну, тендітна вона. Карпатські, да. Вони такі. Клас, в мене теж такі. Ти де навчилася грати на дримбі? Ніде. У дримбі на Зизі? Просто сама стала і заграла. Мені дали таку ж, ну як дали, десь на фестивалях просто взяла і заграла. А потім я їздила в Італію на Ката, острів Ката, на півострів Катані. Коротше, Ката, це місто Катанія, там величезний такий вулкан діючий, Етна, який нещодавно мав виверження. Да, мав виверження. Та, і туди возила мене моя майбутня кума, друга, не та що. От, і там був міжнародний фестиваль дримбарів, Маранзано Фест. І там я познайомилася з такими крутими людьми, накупила собі дримб, одного дримбаря з Непалу, Нептун Чапатін. Подивіться його сторінку в Фейсбуці. Нептун? Нептун. Просто Нептун забитий. Нептун Чапатін. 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 От, я його просто задовувала, кожен день до нього приходила, слухала, як він грає, співає. Переграла на всіх його дримбах, у нього там до 100 дримб. Придбала собі його інструмент? Звісно, так. Я придбала, познайомилася з представниками східних племен Росії, східних, так? Дальнього Востока. От, з тувінцями, ну, які демонстрували, і це були, кожного вечора були концерти, кожен розказував про свої традиції, ну, виступав. Я співала тоді під музику, я взяла дримбуську якусь пісню, взяла Зімозіса пісню, у мене ще був другий проєкт. І дримбу, і ще я всякі штуки робила там руками, зозульки всякі, цей. То, всі дуже здивувались, коли це було ось так. Зараз. Помада. Я можу точніше, але це треба настроїтися, налаштуватися. Я можу зіграти якісь дуже легенькі мелодії, мені не треба ніяких там. А звідки, до речі, любов до важкої музики? Це з дитинства. З дитинства? Так. Ти ж кажеш, що ти в дитинстві співала попсу. Ну, це було... Тобто я була, як і всі... Ну, я не скажу, що я там сильно відрізнялася від дітей звідти. Але в мене були старші брати, рідний брат і старші двоюрідні брати, які слухали... які внесли в моє життя Леся Подерев'янського, Evanescence, Pink Floyd, Queen, а потім пішла така тяжела артилерія 2000-х років. Це System of a Down, Evanescence, Linkin Park. Linkin Park я знаю, Limp Bizkit, я всіх пісні наїзусь знаю, я можу тобі там заспівати, це любов. Linkin Park, в мене вся кімната була більше на постерах. Mm-hmm. От, були різні періоди, до цей період я шаленіла від цієї музики, реально шаленіла. Я очікувала кожного альбому, я його заслуховувала до дір, і мені зараз це дуже не вистачає в музиці. А ти хотіла би зараз бути вокалісткою якогось такого гурту?
Максим, я тобі скажу, що це моє найбільше бажання на даний момент, тому я зараз беру уроки екстрім-вокалу, хожу на вокал до Ганни Охримчук, хожу на... так, я в школу і хожу. Хожу на уроки до Олі Чернишової. Це, гурт О. Так, це гурт О, це вокальні імпровізації, але це більше джаз. І комплекс... Ну, тобто я знаю... Тобто ти хочеш ці всі три стихії? Не три, всі взагалі. Взагалі, що можливо. Якщо я колись практикувала горловий спів, тобто я колись знаходила обертон. Ну, не колись я можу знайти обертон. Яка багатогранна дівчина. Ну, це не означає, що я все, це не означає, що я все там круто роблю, але я дуже-дуже хочу. У мене, наприклад, було два, вже друге, я змінила вже другого викладача з екстрім-вокалу. Мені дуже це важко дається. І моя позиція, ну, тобто моя позиція, я не можу нормально загролити, але... це показати, чи це... Що сага, показати? Екстрім-вокал. Ні, мені важко, я не знаю, якось дракончиком живе. Дуже типа такого, бо... Ну, я не заспіваю мігамас колі. А скрімить можеш? Ні, ще це буде не гарно. Як з Зімозісом познайомилась? Це... Діджей. Так, це діджей. Зімозісом познайомилася теж через Червону Руту. Та теж дуже глибоко копнуть. Я шукала людину, яка заграє у ці круті мелодії чужі, людина, яка сама заграє мені. Тобто мені треба була музика, мені не треба було з чужою музикою йти на конкурс, тому що це був плагіат, це була крадіжка. І я шукала людину. Я пішла до одного музиканта Ензіго. І він такий каже, ну слухай, ну давай щось там попробуємо, там якось, ну з ним трошки не склалося, але він мені сказав, от є в мене знайомий, обалдіний чувак, Зімозіс. Ми такі послухали, така, а в нього тоді була вокалістка Хвоя, здається, її звали. І ми от влізли з цим кустом, ми влізли потім до Зімозіса, от, ні, це ще складніше було. Ензіго мене направив до Окуджі. Це якийсь сімферопольський був діджей. Він сказав, а давайте зробимо пісню, але запишіться у Зімозіса, тому що ми ж не пийдемо Сімферополь. Діма нас записав, і ми зробили там сумасшедший, на якийсь там величезний трек, оцей трансовий. Ми зробили там, зліпили з п'яти веснянок одну пісню. Це була дуже крута тема, ми взагалі були в шокі, що ми зробили. Це вже було після Дримби, чи це паралельно? Ні, це перед Дримбою, це все перед Дримбою. Ага. Це от, Діма нас записав, дуже довго нас писав, ну як, там, ми півдня писалися, і все таки, ну він так, ну нічого, так, давайте зі мною теж пограєте. І я нещодавно знала, що Дмитро так і не надіслав наш трек, він нас просто вкрав, ну реально, я йому вдячна за це, реально. І після цього у нас було декілька, ми дуже багато пісень записували, але чомусь це не вийшло. Ми навіть робили одну російську пісню. Не із лесу було, лесу темного, ой, не два сокола, валята алі. І ми придумали ще верхню чи нижню, ще по декілька партій, і вони просто перепліталися. І у нас ще пісень 5, мабуть, було, але Дмитро чомусь їх не зробив з них любом. Але потім у нього народилася донька, і ми такі, а давай колискові забацимо. Ми хотіли цим закінчити програму. Ну ладно, давай розповідай тоді про колискові. Тебе теж народилися діти. Це так. І це, мабуть, теж... Це, от Зімозіс був до Дримби. І після Дримби, от якось, і паралельно з Дримбою. Тобто ми якось там зустрічалися, щось там писали. При тому, що наші зустрічі не то, що ми там сходимося і там думаємо, щось от вигадуємо. Ну, він такий, приходиш сьогодні, запишемо, типу, цей трічок. Він там за пару днів вислав мені трек, такий, прикольно, оце сюди ця пісня піде. Ну, давай, приїжджай. І ми приходимо, і просто поток інформації такий. Він це все записує, а потім він як справжній хірург це все ріже там про це, і з цього виходить пісня. Я не скажу, що я дуже багато зусилля до цього якось додала. Ну, щось там поімпровізували, але... А звідки ти брала матеріал і де це черпала? Фольк, це колискові, але, так, до речі, народилася в нього Єва, і ми прописали там декілька колискових. Потім була пауза, я була в Дримбі. От, і потім почалася, ну, потім я пішла з Дримби,
Я завагітніла і пішла з дрембою. І ми, я народила дитину, і ми дописали другу частину. І так у нас вийшов альбом «Нічна» колискових. І там дві чи три пісні були авторські. Ну, тобто вони народні, але вони авторські. Так само у нас ще була перед цим пісня. Ти писала, написала текст і музику? Ні, текст і мелодію. Ну, ні, на його музику. Я написала текст на його музику. Ну, і свою мелодію придумала. Це була пісня, ну, вони такі дуже примітивні, як на мене, але, ну, колискові. Я не пам'ятаю. Серденько, традиційно. Серденько, моє. Які ти познаєш? Ні. Ой, люлю, ой, люлю, тебе притулю до серденька, моє дитя рідненьке. Це приспів. Куплет? Не пам'ятаю. Ну, це ж можна послухати на інтернет-платформах. Так, да, звісно, да, заходьте в інтернет-платформу. Як знайти цей альбом? Зімозіс нічна і буде щоденна. От у нас навіть там пісня має бути з Ярославом Джусем. Ярослав Джусем, да. Бандурист. Ну, ми вже якби робили, ну, якби намагалися зробити з ним тему, а він ще до нас приєднався, ми писали Music Day програму, і він, ми прописали ще з ним версію цього серденька. І от у нас от цей проект ввійшли авторські і народні. Так, і народні пісні. Скільки, але там, всі думають, що це народні. Ну, не пам'ятаю. З 10. Ні, менше, ніж 10. У тебе от всю програму брязкотичність, то там, то там. Я насправді захоплення намистами, українськими традиційними вінками. Це звідки прийшло? Теж завдяки тому, що ти співаєш? Ну, я скажу так. В мене є певні, ну, риси, які мене супроводжують все життя. І є певна, ну, тобто як характер у людини, от він міняється. Але ще в житті є якась червона нитка, яка супроводжує, ну, реально, ну, тягнеться постійно з нею. Для мене це етно. Ну, реально своє свідоме життя. Все, в мене усі мої якісь творчі захоплення, таланти, вони завжди пов'язані з етно. Ну, можливо, це не стосується там, не знаю, волейболу. От, або... А ти ще граєш волейбол? Так, я граю. Я граю в клуб клуб КЗВЛ Києва, в другому дивізіоні граю. От. Ну, це клубна-зальна ліга любительська, але, ну, я з 10 років граю, може, навіть менше. Ти кандидат в майстри спорту? Ні, я не кандидат, я нічого не цей. Колись я штовхала ядро і мала захистити третій розряд. От. Ну, тобто я досягла цей третій ряд, але тоді не зафіксували ці, ну, тобто не було комісії, ну, коротше. Мені сказали, що, ну, десь це в 10 класі було. От, і не знаю, там з пастілою не пов'язано. Але я співаю, коли роблю пастилу, там всякі смаколики. Тепер давай про пастилу. За вінки на места. Ну, це така для мене дуже важлива, да, штука. Вертаюся. Так, майстерня. Коли я потрапила в Роксоленію, треба було співати і виступати в чомусь. Тобто, в мене взагалі, я не скажу, що я був якийсь. Я була тоді не формалкою, в мене були жовто-блакитні коси. Як я прийшла, до речі, в Роксоленію, в мене були жовто-блакитні коси. Не дреди. Не дреди, це, ну, тепер афрокоси. Де я пам'ятаю тебе таку. Ну, я часто ходила така, і в дитинстві, і навіть в школі, коли мене там стрельнуло, це було захоплення, ну, тобто, на піднесення патріотичне було. А як Донбас приймали це? Ой, по-різному, і, ну, я не скажу, що в мене були проблеми, але на вулицях тицяли на мене пальцем, особливо в Маріуполі. Мама, що у них форма така? Ну, десь якісь такі штуки були. От. Я це все дуже спокійно переношу, я прийшла нормально життя в школу в Донецькій області. Але я сподіваюся, що якось, ну, я не скажу, що в мене прям моє село, ну, прям Донбас. Там дуже багато різних народностей, починаючи від німців, болгарів, молдаван, боже, хтось, ну, руські, українці. Ти нікого там не записувала, чи там немає таких старожитів? Ні, там все це був колгосп, і всі люди такі, ну, типу, робочі, пролетарі. Пролетаріат. Так, да, пролетаріат. Ну, одну бабку я записала. Я вспіла, баба Рая, здається. І, ну, пісню, те, що я пам'ятаю,
типа, червоная вишня з-під кореня вийшла, віддали мене заміж, де я непривична. Ну, це якби такий парамонт. Ну, такий довжелезний просто був. Я, після першого курсу я така, треба в селі теж. І мені дуже хотілося поїхати в Захарівку. Це села такі старі. Тобто в мене село там менше 100 років. А це село там більше 250 років мало. І, але на мене не склалося, тому що я нікого не знайшла зачіпки, куди, як приїхати. Отже, на места. Ларксолан'я не було в тебе прикрас. Так, в мене не було прикрас, в мене було одягу. Першу свою сорочку я взагалі одягла задом наперед. З мене Цибульська посміялася. Це була її сорочка, вона принесла свою сорочку. Олена Цибульська, керівник Роксолані і учасник гурту Дахобра. І там була Наталя Хоменка і Олена Цибульська. Тобто два викладачі, які в мене вклали взагалі, в принципі, любов до етно. Так от, і я щось там якісь намисли. Ну, я взагалі з дитинства любила всякі брязкальця, якісь там собі фенчики плела. Ну, це як звичайні дівчата, захоплення їхні. От, але тоді я почала їздити по базарах, по експедиціях. У мене немає такого, я до сих пір не вмію бабки виторгувати намисто. Ну, просто я не можу забрати в неї цей цінний скарб. А одного разу мені хотілося віддати там всі свої гроші, але ну, бабця просто, ну, тобто я знала, що я би віддала там. Куди ти цих бабок не ходила? Я ж кажу, ну, тобто в експедиціях були такі моменти, коли можна було спитати за намисто, і навіть оце в Полтаві, коли я була. Але в мене просто, ну, тобто я бачила намиста, але я не питала, тому що я знаю, що... Табу. Ну, не те, що табу. Чи просто соромилася? Я соромилася. Ну, для мене це величезний скарб. Тобто, і ця людина може передати його там комусь. І коли я перекупщику купляю, взагалі на це не замислююсь, чиє воно було, кого було. А от самі я не можу взяти у бабці і викупити. Особливо там, ну, всі стараються викупити там подешевше. Да? Я кажу, я б віддала всі свої гроші. Ну, чесно. Аби була така можливість. Там, ну, ви знаєте, та забирай за 100 гривень. Там, знаєш, я б не змогла. Ну, коротше, тому я ніколи в житті не купувала, не забирала у бабок їхні скарби. От, і на базарах ми купували багато. Я знайшла для себе сайти всякі, там, Віоліті. І все, і поніслася. Я почала... На сльоти оці по суботах? Обов'язково, кожні сльоти. Я була там присутня, я знайшла дуже багато... Вони ще є ці сльоти? Так, звісно. Познайомилася з колекціонерами, от, і почалися спілкування, обмін інформацією, десь там щось я купувала. І в мене почала з'являтися колекція. Ну, тобто я почала це, я, звісно, собі купувала. А скільки найдорожче може коштувати намисто кораблі? Ну, це все залежить від ваги. Ну, якщо це, там, не знаю, 300-грамове намисто. Ну, в середньому скільки може жінка носити ваги? Я принизувала намиста, які, знову ж таки, для Дахибраха, я принизувала їхні концертні намиста. Вони важили по кілограму. А як ти відносишся до поєднання, ну, фольклору в сучасних стилях музики? Дуже позитивно до цього ставлюся, бо я, ну, я зараз багато чим займаюся, але для мене це окольні путі до створення свого бенду. Я так відкрию тайну. Коли почався карантин, я вже була готова, ми мали там, у нас в мене знайомий гітаріст. От, і ми вже мали зробити цей бенд, і ми шукали якраз електрончика. Хто знає якогось крутого електрончика, приходьте в гості, ми зробимо супер-ф'южн-рок. Лайк, підписка, колокольчик і... Електро-фолк взагалі поза всякими форматами. Тобто в мене реально є бажання. У мене є письменник під рукою, мій чоловік, він стендапер. І він пише... Стендапер? Так, так. Я знаю, що він барабанщик. Грав в Чимацький шлях. Так, Чимацький шлях. Тобто в майбутньому можна побачити твого чоловіка за барабаном твого гурту, я так розумію? Ні. Тільки нас... просто тексти і все? Я не знаю, як складеться, але у нас дуже різне бачення музики з ним. Він класний барабанщик, але ну, то він такий олдскул рок, а я більш експериментальний. Мені хочеться не те, що джі-джі, мені хочеться електронщина з роком. От. Угу. І це не буде фольклор. Все. Зря знімали програму. Ні, це, можливо, будуть якісь фольклорні там елементи, але, ну, я
впевнена, що я доросту до цього рівня. Я мені чую... здається, що там по-любому буде щось фолкове, от ми знаємо. Ну, у нас є декілька пісень вже і декілька текстів, але мені треба ще декілька музикантів. Боже, а сушка, пастіла, що там, варення, закрутки, компоти. Це звідки це захоплення? Це від мами. Я дивився фотографії, тебе там просто вся кухня... Це дякувати чоловіку, він бачить, що в мені простору мало в якійсь хрущовочці. І він мені пробив дуже багато поличок. Коли хлопці, там, дівчата, знайомі заходять, каже, тут живе якась клята відьма. Ну, тобто трави, баночки, а там якісь... А настоянки ти робиш? Настоянки – ні. Але, ну, я не п'ю взагалі алкоголю. Я, в принципі, ми з чоловіком взагалі не п'ємо нічого алкогольного. І я ніколи не палила. Взагалі. No smoking. Дуже багато. Я різнотрав'я сама збираю, моя мама збирає. Мені, ну, тобто це таке по закаткам, це все від мами. У мене, можливо, і спів навіть від мами. Вона дуже гарно, ніжно співає. От. А трави, так, я дуже люблю збирати трави, їх сушити і вирощувати. У мене вдома у мами десь до 15 видів м'яти є. Ну, я біолог, ботанік, тому це якби зрозуміло. Плани на майбутнє? Зробити бенд. Ну, це вже... Це мої основні. Мені б дуже хотілося, наприклад, бути задіяною в тому ж самому. Тобто я ходжу на курси дубляжу зараз. Мені було б дуже цікаво бути задіяною хоч якось. От. Я навіть нещодавно на якийсь кастинг подалася. Це щось там зачитати. Мені б дуже хотілося озвучувати аудіокниги. У мене була спроба, я відкрила канал навіть на Ютубі. І багато хто позитивно до цього. Такі, клас, давай ще. Твою казочку слухаю. Слухаєш? Да. Мені це, до речі, почалося із-за дитини. Ну, це все захоплення. Я взагалі... відчувала в собі, що я дуже погано розмовляю. Цей суржик, я ніколи не замислювала, я завжди думала, що я розмовляю українською мовою, правильно, нормально. А потім, коли я пішла на курс, я зрозуміла, що я ще той лошара. Це ж проблеми з дикцією, але... Не з дикцією, але з мовою, реально з мовою. Що мені не подобається? Що люди так не кажуть. Мені, Максиму, мені теж не подобалося. Мені теж дуже не подобалося. Це мені прям... Це пробили мозги. Ні, це не пробили мозги. Це я для себе сама зрозуміла, що це дуже красиво виглядає. Тому що всі диктори, які пройшли школу, вони кажуть, це не красиво, що? А кажуть, що? Понімаєш? Що? Оце. І воно тебе, естественно, по мозгам воно дає. Воно драконне. А воно має бути тверде, але пом'якшене. Якби це не звучало. Що? Ну це гарно звучить. Що? Ще... Чого? Це чудова, неймовірно красива вимова, яку ми не звикли чути, тому що її викоренили. Я зрозумів. Ідеальна твоя атмосфера. Ти чемпіонат світу з волейболу. Ні. Біля стадіону чи спортзалу продається твоя пастіла, намиста. І ти ведуча, бо ти закінчила курси дубляжу. Що там ще? І на стадіоні грає гімн, який на стадіоні ти відкриваєш своїм бендом цей чемпіонат. Максиме, як каже мені мама, як каже мені тато, усе встигнути не можна. Вони, до речі, мене виховали так, щоб я взялася за якусь одну ціль. Вони думали, що я буду науковцем. Я теж думала, що я буду науковцем. А мати мене все життя називає самоділухою. Семиділуха. Семиділуха. Сім діл робить. Семиділуха. Я це не вимовлю. А мені здається, що? Я це не вимовлю. Семиділуха. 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 Не виділяй. Семиділуха. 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 Вийшло, ні? Маєш. Семиділуха. А ну ще в мене прізвище Троян. Мені здається, це теж щось означає. Я не скажу, що я там сильно вірю прям в енергетику, там якісь ці, але завжди щось, ну, тобто все має своє підґрунтя, має своє пояснення. Трояном називали той, хто має трьох синів, тройний там плуг, три, той, ну, тобто те, що означає три. Це танець Троян. Троян, так. Знаєш це? Так. І...
мені теж цікаво, що спочатку йде трьохдольний, тара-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 т
гайською, тої дубцем, на гайкою, ще й кольцем, на гайкою, ще й кольцем, ще й папопці рамінецем. А ще от сама найулюбленіша колоскова мого хлопчика. Ну, постійно, при тому, що я йому співаю прям ну, сотні цих колискових. Там, починаючи від того, він мене в 2 роки вже казав: «Сію вію мак, підступає дяк, чого тяче плачеш?» Він мені щось говорити не міг, а вже це вже вичитував. А саме улюблено: «Мама, кицю давай мені, про кицю». І йшла киця по водицю, та й упала ю криницю. Пішов котик рятувати, да й не знав, за що хапати. Узяв кицю за хвостицю, да й ударив йоб стовпицю. І тут малий: «Мама, що таке стовпиця?» І наш ну, стовп. «Буде тобі кицю, не лізь у криницю, а будь кицю весела, да й поїдем до села хліб сіль купувати, дід